ради, тому що ми здорові, поясно, коротко міській ради, погоджувати, брати роботи розподілення систем, скажімо так, документації, без попередження, без я думаю, що логічне рішення, ваше логічне рішення. Я ставлю на голосування перший пункт щодо включення його до проєкту рішення. Порядку, ми бачимо, що
Нет, если ко мне человек, я не понял, если какая-нибудь. Чем Максим Данаевич? Нет, если ко мне бросать не будем. Ну, чуть-чуть, если ко мне обращаются, то мы тогда не послали. А если бы что-то мог помочь, не помочь. Но для того, чтобы помочь, то мы можем сказать, что тільки добре. Комунальна комісія лишиться на ідеї, де ніяк не треба. Так почало в цей час. Так. Гуманітарна комунальна, не та комісія. Не та. А у нас же ж. Я тут попрошу все в ряд, що буде. Привіт, привіт. Я вас бачу, що це точки. Сейчас вся коммунальная заканчивает свою и будет у нас. Ну, честно, сегодня дольше, чем посетить не буду, у меня сестра прямо была. А что сегодня будет? А, нет, у меня уже сестра. Они будут разглядать тариф. На вывоз мусора. Там по нахуй не пришло. Там по нахуй не пришло. Что вы сегодня будете, давай, Сандра, ну вот, вона не, вона на 3 часа, чи довга, чи довга, з різних, в тому числі і громадські активи. Олександра, це побачення? Так. Ось таку. Ось таку. Тут, когда надо писать, что не было.
найменшу комісію буде складати за проєкт, ніж з урахуванням і протоколу робочого. Ну так я ж кажу, що не треба, що потім протестуємо, потім доповнюємо. Це ж буде ну, давайте тоді... Може там створюється за дорожку. Давайте тоді поговоримо. За створюємо. Та на мінімум. Не знаю. А може через мінімум. Комісія закінчила роботу? Так. Да, начинати увагу.